Друзі, вітаю всіх у нас на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на наш канал. А я хочу вас познайомити з нашим вірним другом, мотоблоком Subaru. Оце ця маленька машинка. Ну, відносно маленька, відносно тих, що буває працюють по полях. Оця от маленька, але доволі, повірте, потужна машинка творить дива. От вже я можу показати результати його роботи. Оці дві ланки, які були засіяні гірчицею. Гірчиця виросла до розміру 15 до 20 сантиметрів, і щоб не допускати до того зрісту її, коли треба вже буде косити, я напряму використовую мотоблок. Але якщо вже трошки прозіваєте і допустите гірчицю до 30, а бувало у нас на минулих відео, дивіться, я навіть запускав так, що було і вище метра, тоді треба скашувати і перепахувати. А зараз вона невеличка, дивіться, її зріст всього 15-18 сантиметрів. Оця ланка ще не оброблена. Я заганяю ще й сюди мотоблок, і ви побачите далі саму технологію перепахування. Побачите, як я показую два, це значить вздовж і впоперек. Двічі я перепахую, повторюю ще раз, вздовж, а потім ще й впоперек. І тоді вона виходить, ось ви вже бачите, це результат. От така виходить гірчиця, суміш отака от. Просто, як кажуть, як пух. Просто земля у нас. З землею, звісно, нам підфартило. Така земілька. Як казав батько, ех, на хліб би мазав. Така земелька, просто дар Божий. І далі, дивіться, я показую, як я впоперек перепахую. Ну і показую, що двічі треба перепахувати, і буде тоді дійсно відмінний результат. І оце так земля залишається до весни. На зиму оці дві ланки я вже підготував. Зараз я приступаю до цієї ланки. Ну і дивіться остаточний результат. Підписуємося, ставимо лайки, запрошуємо друзів. Дякую, що ви з нами, і гарних врожаїв вам!